маску. Одягни маску. Одягни маску про всяк випадок. Два сезони були, третій ще буде. Ні, тому що це зовсім інші захворювання, це зовсім, скажімо так, різні повинні бути контактні моменти. Тому з масками, з антисептиками різні, можна трошки вже забути. А, ну добре, давайте. Якась ти три незрозумілі ін'єкції зробив собі. Чому не зрозуміли? Тому що вони не досліджені. Вони не досліджені певною мірою. А ми не заважаємо вам так взагалі? Просто про корону і про пандемію. Євгенія, ну давайте ми будемо розвіювати або спростовувати, або підтверджувати якісь думки українців, які ми щойно почули. Отже, перша думка. Віспи мав не існує. Це вигадка, щоб лякати людей. Правда чи міф? Ну чому ж це? Це цілком суто вже давно відоме захворювання, яке з нами, ну з людством, вже не перше століття і, в принципі, не перше тисячоліття, да, якщо зважати на історію взагалі віспи, а чорна віспа, да, натуральна віспа людини і мавпича віспа, вони мають спільне походження з одної групи вірусів. Тому, в принципі, ну це не може бути міфом протягом певних століть. І на сьогоднішній день також. Ну, тобто, якщо... А чого тільки зараз про це почали говорити? Це якась мутація відбулася? Якщо так трошки зробити історичний екскурс, то, в принципі, говорили, говорять і будуть говорити. Просто та ж сама історія, як і була з коронавірусом. Да? Ми не чули, ми не знали... І тут добрий день. Але він був завжди. Він був завжди, він був поруч, він був в певній мірі прояві. І також саме це касалося атипових пневмоній або інших якихось проявів. Та ж сама історія зараз з мавпячою віспою. Просто це захворювання дійшло до Європи, воно сколихнуло Європу. І всі почали бити на сполох. Можна зараз сказати, пані Євгенія, що це такий вплив на суспільство. Якщо політизувати це питання, то будь-яке інфекційне захворювання може вплинути на суспільство певною мірою, залежно від того, як його довести до інформацію людей. Але люди, ну скажімо, вони замість того, щоб панікувати, ну хоча б трошки би, хоч трошечки відкривали би підручники. Окей, немає підручників. Інтернет, немає інтернету, ну спитайте у лікаря. От у нас ви є сьогодні, тож наступна думка декого з українців, що мавпячою віспою можна заразитися від тварин. До речі, це і в опитуваннях казали. Ну, так. Ми ж це і обговорюємо, так чи ні? А від чого все і почалося? Людство завжди на 99,9% самовинне розповсюдження інфекційних захворювань. Це наша любов до екзотичних зоопарків, до контактних зоопарків, до контакту з тваринами або з використанням м'яса тварин або там, хутра тварин, неправильно обробленого в їжу. Це наша любов до того, щоб приперти якусь дику білочку в себе додому і там з малюком гратися. Да? Це наша любов якихось близьких контактів. Тобто хтось обіймався з мавпою, наскільки я розумію? Не скільки з самою мавпою, скільки з певною групою гризунів. Або могли вживати у їжу, або могли з хутром щось робити, або, вибачте, таке питання сьогодні дуже делікатне, але сексуальні стосунки ймовірні із тваринами. Ну, ми всі люди, так, і це в принципі таке явище. А чому мавпича тоді, якщо гризуни? Скажімо, резервуар. Гризуни розповсюджують вже мавпи певні примати. А як проявляється мавпича віспа? Які симптоми? Симптоми загальні такі, як і для багатьох інфекційних захворювань. Лихоманка, певна висипка, збільшення груп лімфатичних вузлів. Висипка, в принципі, схожа на висипку при вітряній віспі, але не схожа на таку, як при натуральній віспі. У хлопці такі, так, з'являються? Ну, це більше схоже на вітряну віспу, ця картинка, так. Да. Вона висипка, вона має певний ступінь мутації, тобто вона трансформується поступово, там пухирці, вони там потім нагноються, потім підсихають кірочки, підсихають, да. І після мавпячої віспи ймовірний дефект тканини. Тобто якщо при вітряній віспі дефекту тканини немає, да, чому ми просимо хворих, будь ласка, не там скабліть, нічого не робіть там з цими пухирцями.
то при мавпячій віспі будь-який все одно буде дефект. Ага, ну, а давайте скажіть, будь ласка, пробач, Оленочка, я просто хочу уточнити. А чи можна захворіти ось на цю мавпячу віспу через розхитаний імунітет? Скажімо так, розхитаний імунітет – це як фактор ризику. Наприклад, якщо є розповсюдження інфекційного процесу, візьмемо осередок сім'я. Там є дітки, там є літні люди. І, наприклад, батьки приїхали з Нігерії з якогось туру. Ну, зараз навряд чи це в нас. Це просто приклад. Наприклад, приклад, чому фантастично? Ми візьмемо історію в Сполучених Штатах, так воно і було. Але ж у нас зараз і кордони зачинено, ніхто до Нігерії не їздить зараз. Немає нічого неможливого для нашого суспільства. Кордони зачинені, але машини ганяються. Я чому поставив це запитання? Тому що будь-яка хвороба, наскільки я розумію, як я припускаю, все ж таки дійсно є доволі важливим ґрунтом задля того, аби підхопити будь-яку хворобу. Так. Але ж розхитаний імунітет через депресію, через стреси, ось ця паніка, яка зараз в інформаційному просторі набуває обертів, вона може додатково спровокувати дійсно поставити людину в цю депресію, в той стрес і дійсно стати на користь тієї клятії мавпячої віспи. Ні. Тут, скажімо так, контагіозність вирішує дуже сильне питання. Який би не був імунодефіцит набутий або там вроджений, да, внаслідок захворювання, внаслідок паніки, внаслідок перенесених потрясінь. Все, що стосується передачі вірусу мавп, це, по-перше, дуже тісний контакт. Це не корона, коли ми там вже між нами 95 сантиметрів, а не метр. Я і з рулеткою ходив перший дня. Місяць. Це контагіозність, по-перше, повинна в міст пухирців потрапляти або на шкіру іншої людини, або на предмети побуту. Тобто, якщо у нас є підозра на хворого, на віспу, у нас є епідеміологічний анамнез, тобто люди знають, що десь був або припер цю білочку там звідкись, тобто екзотично, не наші, не лісові білки. Так. І був якийсь контакт, то вже цю людину обмежують в карантинні заходи. І будь-хто поруч, в принципі, може спокійно обійти захворювання, якщо він не буде обійматися тісно там. До речі, багато хто з українців думає, що можуть обійти це захворювання, бо мають щеплення від цього. Щеплення від віспи, натуральної віспи, закінчилося в 1980 році, коли ВООЗ об'явило, що натуральної віспи на планеті Земля немає. Є тільки в двох місцях. Це Новосибірськ Вектор і це Сполучені Штати Америки вірусологічна лабораторія. Все. Це дві єдині лабораторії, де зберігається. А ми з Володимиром. Всі, хто старше 80-го року народження, вони вже не мали обов'язково щеплені проти натуральної віспи. О, Господи, я в групі ризику. Хорошо, добре, почали вечірніші. Ні, слухайте, насправді, не в групі. Я теж підготував для вас три питання. Це такий невеличкий тест, який допоможе всім нам розібратися і отримати повну інформацію про мавпічу віспу. Отже, питання. Давайте так. Перше. Скільки людей на планеті вже захворіли на мавпічу віспу? Є чотири варіанти. Менше 100, більше 1000, близько 5000 або більше, ніж 3 мільйони. А ми беремо термін часу який? Спочатку існування людства, ні, або за останній ні. тиждень. Ну, як за останній тиждень, коли це хвилинка прийшла. Менше 100. Менше 100? Менше 100. Так, і це правильна відповідь. Насправді 92 людини офіційно зареєстровані. То це навіть і не епідемія. Епідемія перший мільйон. Це не епідемія. Ну, почекайте, але ж під час коронавірусу теж спочатку було там лічена кількість заражених людей. Ні. Корона починалася одразу, яскраво, там закривали, йшли, скажімо так, ешелони хворих. Будувалися нові лікарні. Якщо ми будемо пригадувати історію з Уханю, то там одразу були великі... Так, вони місто зачинили, вони там лікарні побудували. Давайте, ну добре, давайте наступне. Наступне питання нашого тесту. Давайте зараз його виведемо на екран. Хто в зоні підвищеного ризику захворювання? Чоловіки, жінки, діти або мавпи? Діти. Діти? Діти. Чому? Чому діти? Знов таки, імунний стан дітей, вони більш сприятливі до вірусу. І, в принципі, знов-таки, діти більш контактують
Угу. Діти більше уражаються з цього приводу. Я чоловіки читав, або жінки. Я читав, що чоловіки більше, так, наприклад, ніж діти. Була така новина і була така гіпотеза, вона наразі проходить дослідження, що навіть гомосексуальні чоловіки, угу, вони теж у групі ризику, тому що частинки вірусу знаходили в сімейній рідині. Ага. Але це все поки що гіпотеза. Mm-hmm. Жінки точно так же можуть передавати вірус з вертикально, тобто внутрішньоутробно дитині, і може бути вроджена віспа, або при годуванні грудьми. Тут щось в цій версії тхне гомофобію, тому що не тільки чоловіки займаються сексом. Ну, і ця рідина, пробачте, від чоловіка, між чоловіком і жінкою теж може. Скажу історію цієї гіпотези, тому що одне з перших звернень, яке було, ну, скажімо, от так зараз, да, навесні, коли вся ця історія спалахнула, це було звернення більшої часті чоловіків гомосексуалістів. Але воно не має ніякого сексизму, ніякого підґрунтю. Це просто, скажімо так, аналіз звернень, який впливає на статистику. Але якщо це гіпотеза, то і підтверджень немає. Ні. Деякі з цих випадків, вони були заявлені в ООС як, скажімо, не підтверджені, а як такі, як розглядаються. Ну, то це не підтвердження. Це не підтвердження, це лише гіпотеза. Я кажу, то треба бути обережнішим. Коли відтворюється статистика, то береться до уваги все. Навіть розмір, ну, грубо кажучи, мочки вуха. Ага. Тому що це може бути потім якимось з признаків, з ознак, або там, враховуючи передачу інфекції і так далі. Тому і з'явився ось цей, скажімо, такою гіпотеза така, що більше там схильні чоловіки. Давайте так, ми зійдемось на відповіді, що треба любити дитину в собі. Тоді ми всі зійдемось. Третє, останнє питання нашого тесту. Чого нам слід чекати після мавпячої віспи? Собачий грип, кінський кашель, черепашача втома чи страусина мігрень? Все. Все це перелічено. Що виведе ВОЗ? Що виведе ВОВА? Скажімо так, кого з'їдять, кого з тварин ще щось там зроблять необережно, або хто з інфікованих людей захоче ще щось таке зробити, і ще ми не забуваємо фактор скажених вчених, які можуть просто біотерористично щось зліпити таке неймовірне і подарувати у суспільство. Рідні наші, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ставте вподобайки нашим відео. Коментуйте. Це дуже важливо для нас і для вас.